Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом. Британські ЗМІ спочатку написали, а потім видали наступну інформацію. Невже новий замах на генерала Залужного? 20 серпня телеграм-канал Топор Помсте пише, що спіймали другого високопоставленого крота, який пропонував, не півмільйона вже, а цілий мільйон доларів за вбивство Залужного одному із колишніх військових, завербованих десантників, агентом ФСБ. Розстрілом із близької відстані з контрольним в голову, коли той мав бути нібито на реабілітації у Лондоні, як і попередні кілери, цим також була поставлена головна умова фотозвіта вбивства Залужного, який мав бути на пробіжці. Операцію по затриманню проводили специ генерала Залужного та Джонсона. Скоро назвуть прізвище зрадника серед політиків. За цим можуть стояти ті ж люди, які намагалися свого часу вбити генерала Омельченка. Про що той сам розповідав? Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що новий генсек НАТО Рюте разом із Залужним, який очікує таємного призначення, готує декілька тисяч бійців, аби звільнити наш білорусько-український кордон та відправити резерви в кількості 100 тисяч чоловік на Східний фронт. Білоруську частину закриють збірні війська НАТО, в основному французький легіон, про що вже неодноразово говорилося. Військовий Шомонегель пише наступне. Саме по причині витоку інформації та втрати раптовості Залужний змушений був скасувати контрнаступ улітку минулого року, бо від фактору раптовості залежить успіх наступальної операції. Відомо було росіянам і про наступ у напрямку Курську цього року, а вони вже самі це визнають, бо вся кротівня, що сиділа на ставці Верховного минулого року, нікуди не поділася і зараз. Те, що Сирський начебто розповів про цю операцію лише одному Зеленському наодинці, і що про це через 15 хвилин не дізнався Єрмак, це самий новітній політичний анекдот. Коли я його прочитав, то довго сміявся. Таку наївну байку могли скласти лише західні журналісти, якому взагалі нічого не відомо про нинішню Україну та її реалії. Для протидії українському наступу Герасимова мала зняти частину війська за Донецького напрямку, бо інших резервів у його розпорядженні вже не було. А для цього він повинен був про це докласти Хуйлу, яке категорично заборонило чіпати ці резерви, не зміг старий пересилити свій страх втрати насиджене крісло і понадіявся на Явось та кадирівських джигітів, а у підсумку він втратив клаптик Курської області, проте зберіг крісло під дупою. От і вся страшна таємниця цієї операції. Зазначимо, Залужний перед Курською операцією терміново зателефонував до Зеленського. Він попередив президента, що до випадків його команди генерала не дасть поливати багном будь-кого зі своїх. Він попередив Зеленського та сказав ключову фразу. Пишуть джерела, наближені до генерала. Крім того, країну Залужний здати не дасть. Він та союзники дотиснуть Патрушева до такого миру, який буде вигідним в першу чергу нам. Коли ви обісрані сидите в бункері, мої хлопці стримували навалу в Києві. Будьте ласкаві, зараз закрийте роти. Юрій Луценко в той же час пише наступне. Зеленський звільнив Залужного через боязнь популярності генерала та втрати власного рейтингу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновка кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!